У найбільшому кабінеті єдиного розрахункового центру відчувається запах друкованої продукції. Це принтери видають майбутні квитанції, на зворотньому боці яких тепер є кольоровий ілюстрований текст. Покровських споживачів комунальних послуг просять не зволікати і оплатити заборговане. Потім на лицевій стороні з'являються цифри платежу. Більшість абонентів отримують квитанції саме в такому вигляді. Але для деяких документ проштампують ще окремо червоним, неприємним словом – борг. Процентов 10 від всіх розпечатаних квитанцій буде зі штампиком. Із опитів прошлих квитанцій. Уже давно в місті з комунальними неплатниками борються представники органів самоорганізації населення. Наталя Вікторівна, інспектор мікрорайону Шахтарський, вже отримала проштамповані квитанції боржників. Її завдання – вручити документ особисто в руки неплатникові. Завдання не з легких, бо такі люди спілкуватись не хочуть. Как только что не так, они звонят на контакт-центр. Но многие не знают о том, что денег на этом доме мало или их нет. А нет именно из-за вот этих должников. Можливості оплачувати отримані комунальні послуги у покравчан зараз різноманітні – від поштових відділень до QR-кодів. Кожна квитанція промаркована таким кодом і при наявності додатка оплату можна провести навіть за допомогою телефону. Вже рік як єдиний розрахунковий центр ввів програму створення особистих електронних кабінетів. Сьогодні моя колега, журналіст сайту телекомпанії «Орбіта», отримала персональний код доступу усього за кілька хвилин. От номер кода, сайт. Покровська міська рада, вкладка «Єдина квитанція». Ви можете зайти по цьому коду на сайт. Спасибо. Пожалуйста. Для процедури потрібен лише паспорт. Кожне комунальне підприємство пропонує оформити договір реструктуризації боргу. Завдяки йому всю суму ділять на 5 років. Загалом покровчани заборгували 43 мільйони гривень. 30 з них – Покров з тепломережі. Про боржників дізнаються і на підприємствах, де вони працюють. А єдиний розрахунковий центр проводить боротьбу з ними власними методами. В этом году мы заключили 45 договоров реструктуризации на сумму 140 тысяч гривен. Из них 20 – это по мусору, 120 – по квартплате. Теплосеть сама заключает договора и водоканал тоже. То есть людям, которые имеют задолженность, пожалуйста, приглашаем в коммунальные службы заключать договора, чтобы не наращивать долги. Покравчан закликають бути більш відповідальними і погасити власні борги за спожиті комунальні послуги.